всі дитячі поліклініки та ЦПСМД міста Одеса отримали від фонду ЮНІСЕФ у якості гуманітарної допомоги холодильники та морозильні камери для зберігання вакцин. Це сучасне холодильне обладнання, що дозволяє навіть у час відключення електроенергії у заклади підтримувати потрібний температурний режим до 5 днів. У кожному холодильнику розміщено спеціальний датчик, який веде безперервний запис температури. Це гарантує правильне та абсолютно безпечне зберігання вакцин. Дякуємо нашим партнерам фонду ЮНІСЕФ за постійну підтримку. Звертаюся до батьків. Всі вакцини в дитячих поліклініках Одеси високої якості та зберігаються в належних умовах. Приходьте до свого лікаря-педіатра та своєчасно робіть діточкам всі необхідні вакцини. Захистіть свою дитину від інфекційних хвороб.